Три роки війни, яку не називають війною, чергова втрата, від якої так само боляче. На Майдані Незалежності сотні хмельничан прощалися з атовцем. Івану Мельнику було всього 22. Юнак загинув 25 квітня на Донеччині. Це селище Новгородське, на лінії розмежування. Мирне життя тут співіснує з війною. Саме у Новгородському під час нічного чергування перервалося життя Івана Мельника. Його бойовий побратим Олександр Дзюбенко був зовсім поруч. Каже, снайпер випустив єдину кулю. І влучила вона у юного хмельничанина. У той момент, коли Іван ділився зі своїм старшим товаришем планами на мирне життя. Ми сиділи з ним, говорили про життя, що повернемося додому. Ну, він каже, там, дівчина там з ним щось переписувався. Ну, мало, що є світське життя, що прийду, коли відбудемо це все, прийдемо додому, будемо відбудовувати свою. У мирному житті Іван Мельник серйозно займався веслуванням та туризмом. Здобув звання кандидата у майстри спорту, вчився у 15-й школі, а згодом у місцевому університеті. Щоб захищати батьківщину, хлопець рік тому перевівся на заочну форму навчання та добровольцем вирушив на Донбас. Мені дуже важко пережити цю втрату. Це Іванів одноліток, двоюрідний брат, з яким довелося служити майже пліч-опліч. Разом поїхали у зону АТО, завжди були разом, трималися. У Івана Мельника, крім того, залишилися батьки та сестра. За три роки війни у зоні АТО полягли близько 200 вояків з Хмельниччини. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.